Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Карантин триває, але тепер із кольоровими зонами. Дніпропетровщина увійшла до зеленої. Обмеження є, однак не такі жорсткі. У Дніпрі жорстоко побили 24-річного лікаря-інтерна. За його життя борються в лікарні імені Мечникова. Символічний ключ, візочки для пасажирських вагонів та всілякі інструменти. Музей історії вагонного депо у Дніпрі святкує 20-річчя. Кіно просто неба. У Дніпрі пройшов перший автокінофестиваль українського кіно. І тепер про ці та інші події більш детально. Карантин триває, але тепер із кольоровими зонами. Уряд продовжив карантин до кінця літа. Однак з 1 серпня регіонам України встановлюють зелений, жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки, залежно від поширення COVID-19. Обмеження діятимуть на всіх рівнях, але найбільш жорсткими вони будуть у тих населених пунктах, які увійшли до червоної зони. Переглядатимуть та оновлюватимуть дані щотижня. Дніпропетровщина увійшла до зеленої карантинної зони. У зеленому це загальне для території України доведення до того, поки область в цілому не перевищує 5 днів поспіль 4 національних показники. Це у громадських будівлях і транспорті повинна бути маска на обличчі. Проведення масових заходів повинно бути не більше однієї людини на 5 квадратних метрів, а також кінотеатри будуть функціонувати з заповненістю на 50%. Перевезення пасажирів у громадському транспорті повинно бути тільки в межах визначених місць для сидіння. Статистика захворюваності COVID-19 за минулу добу по Дніпропетровській області. Зареєстровано 17 позитивних результатів, в тому числі 14 з них по місту Дніпро, 2 по місту Новомосковськ і 1 по Апостолівському району. Держпродспоживслужбою Дніпропетровської області перевіряються об'єкти торгівлі продовольчими і непродовольчими товарами, агропродовольчі ринки, заклади громадського харчування, салони краси, перукарні, заклади дошкільної освіти, стоматологічні кабінети, заклади, що надають послуги з розміщенням, готелі, заклади фізичної культури та спорту. Продовжують лікувати хворих на COVID-19 в лікарні імені Мечникова. Вона – одна з госпітальних баз регіону. Наразі в медзакладі 11 недужих. Один уже йде на поправку, троє – у вкрай важкому стані. Серед них і 19-річна вагітна. Лікарі щодня борються за два життя – матусі та дитини. Девушка беременна, ей 19 лет, она болеет COVID-пневмонией двусторонней, находится также в тяжелом состоянии. И сейчас самая главная задача врачей – спасти ее жизнь, постараться спасти жизнь будущего ребенка. Мы делаем анализы ПЦР, 90%, что это COVID, однако перепроверяем. У Дніпрі жорстоко побили 24-річного лікаря-інтерна під 6-м гуртожитком медичної академії. Хлопця доправили до лікарні імені Мечникова з інсультом, який спровокували численні травми. Нейрохірурги борються за його життя. Провели вже одну складну операцію, на черзі ще декілька. Наразі молодий медик у тяжкому стані. Більше знає наша Лідія Дмитрашко. У Дніпрі під 6-м гуртожитком медакадемії хулігани жорстоко побили 24-річного лікаря-інтерна. Бійка сталася в ніч на 30 липня. Друг постраждалого Юрія розповідає, вони відпочивали поблизу гуртожитка. Раптом до них підійшла компанія незнайомих молодиків. Каже, налаштовані були агресивно. Ми сиділи тут з моїм товаришем, там була компанія декілька людей, відпочивали, спілкувалися один з одним. Потім підійшло до нас два незнайомих чоловіка взагалі. Стало нас провокувати на конфлікт. Тут позначило на цьому. Вони, по-перше, були дуже сильно п'яні, один з них весь стояв на ногах. Потім один прекрасний момент, він доклипався до мого друга, до Юри, почав його бити. Наступного дня Юрій скаржився на сильний головний біль, але їхати до лікарні відмовився. Добу він провів на знеболювальних. За цей час у нього частково пропадав зір.
Потім стало віднімати й мову. Сьомій ранку Юра до мене зателефонував, я його взагалі не розумів, жодного слова, він не міг говорити. Потім я швидко визвав таксі, приїхав до нього, не міг попасти в кімнату близько 10 хвилин. Потім Юра сам з силою, я якось не знаю, доповз до дверей, відкрив двері, виходить, і я його вивів. Скажімо так, знайшов на підлозі в кімнаті в цей момент. Він вже лежав на підлозі повністю, не говорив, не міг говорити. Швидка доставила Юрія до лікарні Мечникова у тяжкому стані. У нього був крововилив у мозок. У хлопця діагностували інсульт, спровокований численними травмами. Хлопцю вже провели одну складну операцію. Як єдиний шанс попитатися спасти йому життя, було прийнято рішення зробити цю операцію – декомпресивна трепанація черепа. На сегодняшний день парень остается еще тяжелый, он еще на аппаратном дыхании, есть элементы сознания. Будем надеяться, что будет поправляться. Лікарі обережні з прогнозами. Кажуть, на Юрія чекає ще не одна операція. У поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до вказаного інциденту, встановлюють свідків та очевидців вказаної події. Триває досудове розслідування. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує до 5 років тюрми. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Оновлення палат, заміна комунікацій, вікон та дверей. У Кам'янському триває капітальний ремонт медзакладів. Наразі масштабні роботи у міській лікарні номер 9, яка є опорною для лікування хворих на коронавірус. Як змінюється медзаклад, бачила наша Вікторія Вахрушина. У лікарні номер 9 Кам'янського тривають ремонтні роботи. Торік тут вже вдихнули друге життя у відділення неврології та патології вагітних. Наразі черга – відділення хірургії та онкології. Медики кажуть, на ремонт чекали понад 15 років. Зараз капітальний ремонт, якого відділення потребувало вже більше 15 років назад. Онкологічне відділення є регіональним для Дніпродзержинських прилежащих районів по оказанню онкологічної допомоги. Тут проводиться хіміотерапія, оперативне лічення. Всі види лічення, які зараз проводяться в онкологічному лікарні. У відділеннях хірургії та онкології планують розділити палати стаціонару та зробити їх більш комфортними. У них лежатимуть не більше 4 пацієнтів. У планах також ремонт коридорів, санвузлів, оновлення меблів. Великий ремонт розгорнули і в терапевтичному корпусі. Це його перша трансформація з 1955 року. Тут будуть проведені ремонти стіни, пола замінені, окна на металопластикові, двері. Часть палат буде уменьшена площадь, тобто вони будуть розділені для того, щоб люди чувствовали себе комфортно. Тому що умови перебування – це, звісно, один із путей к выздоровлению. Наразі терапевтичне відділення дев'ятки розраховане на 70 ліжок. По завершенню ремонтних робіт їхню кількість обіцяють збільшити. Кроме того, в даний момент ведеться капітальний ремонт кардіологічного відділення нашої 8-ї городської лікарні, ведеться капітальний ремонт одного з відділень нашої 6-ї городської лікарні дитячої. В ближайше время ми почнемо капітальний ремонт ще одного відділення. І ми виконали повний капітальний ремонт інфекційного відділення 7-ї городської лікарні. Наша основна задача – повністю капітально відремонтувати всі відділення во всіх лікарнях нашого міста. Усі роботи місцевим коштом. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Сезон відкрито. На Дніпропетровщині розпочався сезон полювання на пернату дичину. За дотриманням правил слідкуватиме поліція. Для цього створені спеціальні наряди, повідомили в Нацполіції області. Під час полювання мисливці повинні мати при собі дозвіл на право зберігання зброї, посвідчення мисливця, картку контрольного відстрілу дичини, а також посвідчення члена Українського товариства мисливців та рибалок. За порушення правил полювання передбачена адміністративна відповідальність. На весь сезон полювання органи поліції будуть здійснювати рейдові заходи на предмет дотримання правил зберігання та використання зброї, а також недопущення фактів браконьєрства. Закликаю громадян дотримуватись встановлених правил полювання, а також правил використання та зберігання зброї. У національних лідерах на Дніпропетровщині завершується жнива. Регіон лідирує серед областей України за кількістю зібраних ранніх зернових. Аграрії намолотили 2 мільйона тонн пшениці, понад 860 тисяч тонн ячменю, майже 9 тисяч тонн жита.
Добрим видався і врожай озимого ріпаку. Його в області намолотили 280 тисяч тонн. Загалом 3 мільйони тонн зерна. Про це повідомляють в облдержадміністрації. Найвища урожайність ранніх зернових у Новомосковському, Синельниківському та Магдалинівському районах. У серпні та вересні на Дніпропетровщині збиратимуть кукурудзу, просо, гречку, соняшник та буряк. Дорожні новинки допоможуть зробити рух на дорогах Дніпра безпечнішим, запевняють представники міськради. Тепер при реконструкції та ремонті пожвавлених автомобільних ділянок встановлюватимуть більше безпекових елементів – сучасних світлофорів, острівків безпеки, пластикову розмітку. Один з прикладів – пішохідний перехід на Запорізькому шосе. Бачили його і наші журналісти. Водійка тролейбуса Світлана Мацько вже не вперше користується новим пішохідним переходом на Запорізькому шосе. Жінка живе неподалік, тому не щуток знає, наскільки небезпечним є цей район траси. Вибігали з остановки, біжали через дорогу, а зараз загородили, вже не вибігали, а пійдуть на переход. Це добре. Безпекові елементи з'являтимуться у різних районах міста, обіцяють міські чиновники. Щоб на пожвавлених ділянках доріг стало безпечніше, гроші не шкодуватимуть. Зокрема, ось цей новенький перехід обійшовся в майже 2 мільйони гривень. Не дешево, кажуть, бо оснащений 5 безпековими елементами. Це колесовідбійний брус, острівки безпеки, сучасні світлофори, LED-освітлення та розмітка. Коли ми зробили пілотний проєкт з колесовідбійним брусом на набережні Заводській, там є дуже крутий поворот і завжди була дуже велика кількість ДТП, в тому числі з вильотом на зустрічну смугу. А з моменту, як ми влаштували там колесовідбійний брус, нам довелося уникнути 8 вильотів на зустрічну смугу. А це, я вам хочу сказати, 8 ДТП, в які могли загинути, я думаю, більше десятка людей. Представник спільноти «Урбан Дніпро», що об'єднує городян, які прагнуть змінити місто на краще, наполягає. Такі пішохідні переходи мають бути на усіх дорогах міста, а не тільки на пожвавлених та аварійних. Кожна вулиця, починаючи з подібних магістральних і закінчуючи тихими житловими, мають бути забезпечені подібними стійцями безпеки, іншими засобами примусового зниження швидкості на кшталт шикан, берлінських подушок, підвищених пішохідних переходів. Оцінити переваги нового дорожнього об'єкту вже можуть і водії, і пішоходи. Останні не заперечують. Тепер більше учасників руху дотримуватимуться правил безпеки. Утім, не відкидають. Для особливо злісних порушників безпекові елементи не стануть на заваді. Зупинити їх зможуть лише штрафи. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Впала в колодязь у Кам'янському. 78-річна жінка провалилася до недобудованої ями для зливної каналізації. Каже, уступилася через неуважність. На поміч приїхали рятувальники. За допомогою штурмової драбини та мотузки вони підняли жінку на поверхню 4-метрової глибини. Постраждалу забрала швидка. Символічний ключ, візочки для пасажирських вагонів та різноманітні інструменти. Народний музей історії вагонного депо у Дніпрі налічує майже 5 тисяч експонатів. Її вдалося зібрати за 20 років, саме стільки років музею. Через карантин двері закладу поки ще зачинені для відвідувачів. Проте наша знімальна група доторкнулася до експонатів, які дихають історією. Цими днями музей історії Дніпровського вагонного депо святкує 20-річчя. За цей час тут назбиралось понад 5 тисяч експонатів. Пані Алла віддала депо кілька десятків років. На її очах творилася історія. Каже, збирали інформацію по крихтах. Збирали інформацію около года. Ну, не менше, тому що треба було в архів, треба було їхати до цих пожилих людей. Во-первых, тут же працювали династії, можна було узнати у більш молодшого покоління, де там хто живе. А в основному молодь їздила після роботи або в вихідний день, і вони збирали цю інформацію. Серед експонатів і символічний ключ, яким колись відкривали музей. І візочки для пасажирських вагонів, і рейки, і безліч різноманітних інструментів. Зібрані тут матеріали про етапах роботи. Для чого взагалі існує музей? Музей існує для того, щоб зберігати пам'ять о предыдущих поколіннях. Окреме місце в музеї – колекція світлин. На них закарбована історія людей, які працювали чи досі працюють у депо. Це найстарші матеріали, які є в нашому музеї.
вот то, что здесь расположено, и те люди, которые здесь вот запечатлены на этом стенде, это, ну, будем так говорить, начало музея. Это документы, которых уже сейчас, наверное, невозможно было бы найти. Частина музейної експозиції – двохосьовий вагон з дитячої залізниці. Ще понад півстоліття тому такі вагони колесили в парку Глоби. Сьогодні це вже історична пам'ятка. Цей вагончик 1954 року побудування. Він будувався спеціально для дитячої залізниці на Дніпровському вагонобудівному заводі. Їх партія була два вагончики, це були вагончики-полум'які. Вони мали централізоване опалення від паровозу і електрообладнання. Зараз через карантин музей депо відвідувачів не приймає. Однак після скасування обмежень тут чекають на всіх охочих. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». НАСА запустила марсохід, який шукатиме докази існування життя на Марсі. За планом, марсохід сяде на поверхню червоної планети 18 лютого 2021 року. Він шукатиме там ознаки існування форм життя, збиратиме зразки породи та ґрунту, а також вивчатиме клімат і погоду. Марсохід доставить на планету зразки матеріалів, з яких НАСА планує робити скафандри для майбутніх висадок на Місяць та Марс. Завдання – перевірити, як на них впливатиме марсіанське середовище. Кіно просто неба. У Дніпрі пройшов перший автокінофестиваль українського кіно «Fest in K-2020». 9 популярних кінострічок показували на стадіоні «Метеор» упродовж 3 днів. Аби потрапити на кінопоказ, були певні умови – попередньо зареєструватися та запастися попкорном. Перегляд безкоштовний. На відкритті фесту побувала і наша Кристина Малікова. Перший автокінофестиваль українського кіно «Fest in K-2020» у Дніпрі. Відкрила його українська комедія «Мої думки тихі» з Ірмою Вітовською в головній ролі. Приїхав подивитися фільм і дніпрянин Ігор Кушаковський. Каже, такий формат перегляду стрічки, сидячи в автіці, незвичний. Однак в умовах карантину необхідний. Я вважаю, що зараз асортимент кіно достатньо різноманітний. Я думаю, що всім буде цікаво. Завітала на автокінофестиваль з чоловіком Євгенія Курочкина. Жінка каже, хоча кінотеатри відкрили для відвідувань, ходити в них в умовах пандемії не наважується. Та коли почула про показ українських стрічок на стадіоні, вирішила поїхати. Зрозуміла, що українське кіно можна побачити тільки в кінотеатрі, бо ну десь там піратські ресурси, ну там його нема. А мені цікаво українське кіно, я прийшла подивитися. Організатори автокінофестивалю зізнаються, готувалися поспіхом. За півтора тижні встановили великий LED-екран та зробили розмітку для авто. Найголовніше для глядачів – безпека, контроль квитків безконтактно, а перегляд кіно у власних автівках. Це свято для городян, кіносвято. Головне, що це безпечно повністю. Люди знаходяться у себе у автівках, вони слухають звук на хвилі. А кіно дивляться на 4-тонному екрані 9:5. Серед іншого – драма «Додому», сімейна авантюрна комедія «11 дітей з Моршина», документальна стрічка «Українські шерифи». У такий спосіб організатори автокінофесту прагнули популяризувати українське кіно. Дуже приємно, що саме в нашому місті проходить фестиваль з популяризації українського кіно, саме українське кіно ми повинні любити так же, як і нашу батьківщину Україну. Автокінофестиваль тривав у Дніпрі 3 дні. Поринути у світ українського кіно міг кожен бажаючий. Завершив кінопоказ комедійний блокбастер «Дзідзьо Контрабас». Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Кріо-шоу, дитяча анімація та жива музика. У Дніпрі пройшов фестиваль гарного настрою «В раю». У яхт-клубі «Січ», де організували паті, для дітлахів було чимало місця для розваг, а дорослі могли посмакувати їжею і коктейлями. Родзинкою райського фесту стали популярні хіти «Наживо» та «Пінна вечірка». Завітала на свято і знімальна група «Відкритого». Цими вихідними дніпряни мали змогу опинитися в раю. Фестиваль з одноіменною назвою влаштували у Дніпрі. Вікторія приїхала з Кам'янського. Каже, фест з масою сюрпризів. Тут перший раз. Ми з мужем, з дитином, з друзями, теж у них маленький дитинок. Нам все подобається, ми вже покатались на шариках, походили, уточок покормили.
прикольно здесь, нравится. А от Олена з донькою Мірою уже встигли відвідати всі атракціони, потанцювали та навіть розмалювали обличчя. Каже, що такі свята їхній родині до душі. Головне – діти задоволені. Діти зайняті, родичам хорошо. Вот. Діти довольні, родичам ще краще. Вот. На самом деле много локаций, есть где покушать, посидеть в тенечке. Есть няни, которые занимаются детьми, тоже можно оставить. Классно, семейный отдых, вообще идеальный вариант. На сімейний відпочинок завітали понад 2000 гостей. Райська програма насичена. Веселі конкурси, майстер-класи, смачна їжа та жива музика і танці. Розважали гурти інші – Blackberry Band, DJ Lana, DJ Sam. А бадьорий настрій створював відомий дніпровський ведучий Андрій Кіт. У нас ексклюзивна мебель, у нас ексклюзивний формат програми, у нас дуже багато фотозон, які ми створювали спеціально для цього мероприятия. Тому, ну, десь порядка півтора місяця ми готувалися, і я сподіваюся, що це видно, що ми з любов'ю підійшли до мероприятия. Яскраві моменти життя можна було закарбувати у фотозонах. Видели эту прекрасную фотозону и сразу захотелось подойти сфотографироваться. Смотрим, канал открытый, всегда интересные новости, мы всегда в курсе. И еще и фотозона с вашим логотипом, это очень радует. Спасибо за то, что всегда держите в курсе событий. Головною родзинкою свята стала ось ця фотозона – 20-метрова повітряна куля, яку облаштували після 8-ї вечора. Її можна було розглядіти з будь-якого куточка міста. За словами організаторів, такі паті планують проводити принаймні раз на 2 тижні. Щоразу обіцяють дивувати чимось новим. Это те будут мероприятия, после которого каждый человек сможет вынести из себя позитивные эмоции, зарядиться хорошим зарядом энергии, ну и, конечно же, выходить с депрессии. Заряд позитивної енергії можна було отримати і на пінній вечірці. Вона підсумувала фест в раю. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Виявляється, і на землі можна жити, як в раю. Бажаю вам позитивних новин та яскравих емоцій. Залишайтеся з відкритим. На все добре.